сама Блаватська написала, це синтез релігії, науки та філософії. Ось саме в науковому центрі буде це поєднання. З різних боків буде досліджуватися спадщина Олени Блаватської. Територія садиби була отакою. Да, це була велика територія, 1,1 гектари. Ми не володіємо ні цією територією, ні цією. До нас приїздять зараз багато іноземних теософів, які зацікавлені в розвитку проєкту, але ж все це дуже довго тягнеться. Вони побоюються співпрацювати з нашою державою. І Олену Павлівну виховувала бабуся. Вона жила з бабусею Оленою Іванівною Девендреті Дюплесі. Чим цікава Олена Павлівна, бабуся Олени Петрівни Блаватської? Це жінка вчений. Перша половина 19 століття. Її цікавило природознавство. Вона займалась ботанікою, мінералогією, археологією. Вона цікавилась нумізматикою. Вона була відомим колекціонером.